21st century killing machine. Burned on the inside of 5 minutes.
чертом Юра Витяни, блядь. Мощности. Угу. Мощности не хватает с животом трогать. Ну можешь хвостом, да? Хвостом трогать. Колеса заліпилися, їх не спущено, їм буде не живий. Вони зараз заклалися всі повністю линою. Це колеса не були дня, а горні, камінні, блядь. Чим довше він зивував, вже колеса повні. Що я налився, якщо він налився. Ваный урод.